Спілкуються та роблять свічки з воску до Дня закоханих. Так триває заняття у дитячому просторі спільно, що працює у Запоріжжі. Прям крутимо її і так щільно починаємо крутити. Ось так. І молодці, пробачте. Психологиня Любов Марочковська каже, тут також безоплатно проводять індивідуальні психологічні консультації та влаштовують заняття з логопедом. Серед відвідувачів простору – 6-річна Уляна та її мама Катерина Сафошина. Жінка каже, почали ходити сюди торік у жовтні, коли повернулися із заходу України. Я роблю тут віски. Віски? Так. І ще ми робимо квіточки тут. Розкажи, ти ж про планети тобі сподобалось. Так, тут планети є такі красиві, призові є, і красні, і здорові ще. В першу чергу тут дитина має можливість спілкуватися з іншими дітьми, плюс тут ще робляться різні поробки, там з пластиліну, тіста для ліплення чи паперу, малюють дуже багато. Також це індивідуально або разом зі мною. Вона навіть на вихідних питає, коли ми підемо вже. Вона називає це садочок, коли ми підемо до садочка. Катерина розповідає, до Запоріжжя разом із родиною переїхала з прифронтового Гуляйполя навесні 2022 року. Почалися обстріли. На той момент моя дитина вже була у батьків в селі, яке знаходиться далі. Ми деякий час побули в Гуляйполі і все ж таки виїхали до моїх батьків. І воно не закінчувалося, ці обстріли. І ми вирішили 14 березня поїхати до Запоріжжя. Тут родина Сафошиних прожила до жовтня, поки російська ракета Х-22 не влучила в сусідній від них будинок на вулиці Застафонській. Спали вже, тому що це друга година ночі була, і я почала чути вибухи, але вони все ближче і ближче були. Я сказала чоловіку, давай вийдемо до коридору, він каже, так, дитина спить. Я кажу, я її візьму на руки. І так вийшло, що саме в той момент, коли ми стали в коридорі за стінку, все почало летіти. Під ранок дізналася, що це в 9-поверхівку сусідню прилетіло. І після того я вирішила, що краще переїхати до більш безпечного місця. Понад рік Катерина з родиною жили у Львівській області. Та попри страх, повернулися до Запоріжжя. Жінка каже, її дочці Уляні не підійшов тамтешній клімат. У моєї дитини із-за цього аденоїди було запалення. Та й Запоріжжя нам просто рідніше, сильно додому тянуло. Там дуже вологий клімат і там навіть влітку достатньо холодно. Заняття в дитячому просторі. Уляна відвідує по черзі з татом і мамою. Тут, каже Катерина, донька знайшла нових друзів. Там хоч і був садочок на 4 години, але їй там не дуже подобалося. А коли ми повернулися сюди, стали сюди ходити, вона мені сама казала, що їй тут більше подобається, чим там. Відвідують заняття, які спрямовані на психоемоційне розвантаження та розвиток творчих здібностей. Також діти тут можуть знаходити своїх друзів, відвідувати різні майстер-класи. Також у наших точках є індивідуальні психологічні консультації для дітей і індивідуальні логопедичні заняття. Олена Лисенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.